Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика UA» продовжує наш ефір. І ми будемо говорити про безпечне інвестування у квадратні метри. Це питання обговорюємо разом з заступником міністра юстиції України з питань державної реєстрації Ольга Оніщук. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пані Олю, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Отже, українці все ж таки сьогодні все більше приваблює первинна нерухомість. На первинному ринку купують житло у кредити. І, власне, ми бачимо, що список проблемних забудовників постійно збільшується. Адже недобудови не лише у столиці, а їх тут багато, але й по всій території України. Як же себе на перспективу убезпечити, як пересвідчитися у порядності забудовника? Що насамперед потрібно знати українцям і що потрібно для цього робити? Я розпочну з того, що насправді інвестувати в первинний ринок нерухомості не потрібно боятися, а потрібно інвестувати, перш за все, тому що треба пам'ятати, що забудовник після того, як здає будинок в експлуатацію, сплачує пайові внески і сплачує їх до місцевого бюджету. Саме за ці гроші будуються школи, дитячі садочки, зупинки, дитячі майданчики. Так, тому самі ж українці повинні допомагати українській економіці і інвестувати кошти в первинний ринок нерухомості. Разом з тим, потрібно обов'язково перед тим, як інвестувати кошти, зробити і реалізувати певні практичні поради, які на сьогодні надають експерти Офісу протидії рейдерству Міністерства юстиції, для того, щоб не потрапити на недобросовісного забудовника. І так, є 4 кроки, які може зробити самостійно кожний інвестор з свого смартфону, не виходячи із своєї квартири. А так, для того, щоб переконатися, чи варто взагалі вирушати в офіс цього забудовника, об'єктом якого цей господарюючий цікавиться. Що саме ви можете зробити? Перше. У нас існує єдиний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб, так званий ЄДР. Це реєстр, до якого є відкритий доступ кожному громадянину. Ви можете сформувати самостійно витяг з цього реєстру і переконатися, чи дійсно цей забудовник зареєстрований, так, чи дійсно є така юридична особа. Ви можете переконатися і побачити, хто є директором цієї юридичної особи, тобто хто буде підписувати з вами договір і чи дійсно ця особа повноважна укладати такі інвестиційні договори. Далі. Через публічну кадастрову карту ви можете знайти земельну ділянку, на якій розташовано будівництво, що тобто вас цікавить. Тобто це ми все говоримо про єдиний державний реєстр юридичних осіб. Переходимо до наступного кроку. Тобто через реєстр юридичних осіб ви перевірили, чи існує забудовник, хто є підписантом від імені цього забудовника, а так, і переходите до наступного кроку, після того, як ви переконалися, що да, юридична особа є, все добре, в неї є директор, є підписант, саме та особа, яка, наприклад, пропонує вкладати договір про залучення коштів. А так, другий крок, ви заходите на публічну кадастрову карту, у неї є доступ, прямий доступ, знову ж таки, через мережу інтернет, і кожна людина може це зробити з свого смартфона. Вбиваєте кадастровий номер цієї земельної ділянки, і перевіряєте, чи дійсно цільове призначення цієї ділянки відповідає будівництву, яке на ній здійснюється. Наприклад, якщо ви хочете купити квартиру в новій будові, значить має бути цільове призначення цієї ділянки для будівництва, обслуговування багатоквартирного будинку. От саме з такою метою, да? Така має бути прописана мета. Так, тому що в нас є дуже багато забудов, особливо навколо столиці, де, наприклад, земельна ділянка, цільове її призначення – будувати житловий будинок, звичайний, приватний будинок. А на цій земельній ділянці виростає така п'ятиповерхівка, знаєте, в якій там 20 квартир. І потім виникає проблема з реєстрацією права власності. Так, це вже є певна забудова, оскільки вона збудована на ділянці, яка не передбачена для того, щоб будувати багато. Далі. А з приводу кадастрового номеру, де можна його дізнатися? Чи якщо ведеться забудовника? Так, зазвичай порядний забудовник ніколи не приховує своїх документів, так? І якщо забудовник не приховує недоліків своїх документів, зазвичай на своїх сайтах, в своїх рекламних оголошеннях вони чітко вказують номер ділянки, на якій здійснюється будівництво, оскільки якщо забудовник має право на цю ділянку і вона має таке цільове призначення, яке потрібне для того, щоб будувати той чи інший об'єкт нерухомості, він же не буде цього приховувати, правда?
Далі іще один крок, який також стосується земельної ділянки. Ви можете через портал електронних сервісів на сайті Міністерства юстиції, вкладочка «Державний реєстр речових прав на нерухоме майно», ви можете також самостійно сформувати витяг з цього реєстру, також за кадастровим номером. Тут ви зможете переконатися, чи зареєстровано право на землю за забудовником. Так, оскільки в нас є такі будівництва, а в Києві дуже багато проблемних забудов, де забудовник починав будівництво і зводив навіть 20 поверхів на ділянці, права на яку він ніколи не мав. Так звані, в народі називають будівництво Войцеховського, так? Всі ці будівлі стоять на земельних ділянках, право на яких Київрада ніколи не надавала цьому забудовнику. І з цього тобто, по суті, не було таких випадків, як виняток, коли все ж таки після будівництва того чи іншого об'єкту забудовнику вдалося після уже здачі будинку узаконити цю землю? Надзвичайно складно. І зараз ця влада, по суті, це вже ми можемо закінчити, скажімо, нашу цю розмову після того, як ми пройдемось по всім практичним крокам. Я обов'язково в кінці підсумую, що нам робити із тими проблемними забудовами, які наразі на наявній столиці. Тож, формуємо витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і переконуємося, що право на землю зареєстровано за забудовником. Це може бути право оренди, це може бути право постійного користування, це може бути, наприклад, договір з суперфіцією. Тобто в нас є багато юридичних документів, які можуть підтверджувати це право, так, але сам факт, звичайний громадянин, який не має відповідної юридичної освіти, може просто побачити, право є, зареєстроване за забудовником, строк дії цього права складає стільки-то років. Так? Далі. Бажано переконатися в тому, що наш забудовник не перебуває в стадії банкрутства. У нас є сайт «Судова правда», через який, знову ж таки, через нас можемо пошукати, чи немає судових проваджень, які з цим пов'язані. Оскільки, якщо забудовник уже майже банкрут, а так, то, звичайно, це, знову ж таки, сигнал для громадянина не інвестувати кошти в такі будівництва. А де можливо знайти таку інформацію, пані Олю? Банкрут, забудовник чи ні? В нас немає як такого реєстру безпосередньо пов'язаного із банкрутством, але в нас є сайт судової влади, на якому можна знайти інформацію стосовно судових проваджень відносно тієї чи іншої особи. Простими словами, через цей сайт, через пошукові засоби можна відшукати наявність судових проваджень і подивитися, які саме провадження стосовно тієї чи іншої особи відкриті і наразі перебувають по розгляді в судах. Тобто я хочу перш за все звернути увагу громадян на те, що це попередній крок. Тобто ті превентивні заходи, які ви можете вчинити, не виходячи із дому. Оскільки якщо ви, провівши цих 4 перевірки, вже переконалися, що в якійсь перевірці забудовник не відповідає цим вимогам, про які ми зараз проговорили, та немає його в реєстрі юридичних осіб. Або, наприклад, підписан внесений не той директор, про якого вам забудовник сказав. Або, наприклад, ви знайшли, що є стадія банкрутства. Або, наприклад, ви знайшли, що земельна ділянка з іншим призначенням. Або права немає. Не виходите з дому, і офіс забудовника не вирушає. Тобто, якщо хоча б один пункт не відповідає дійсності, це має обов'язково насторожити людину, інвестора, який хоче вкласти гроші в ту чи іншу забудову. Саме так. Далі, якщо ви вже вирушаєте до офісу забудовника, у вас є наступні перевірки, які ви маєте зробити вже безпосередньо працюючи з забудовником. Вам в офісі мають надати можливість ознайомитися з документами дозвільними на будівництво, так, оскільки має бути дозвіл на будівництво обов'язково і відповідна ліцензія на здійснення будівельних робіт. Дозвіл на будівництво ви також можете перевірити за допомогою електронних сервісів через сайт Державної архітектурно-будівельної інспекції, оскільки в нас бувають випадки, коли дозвіл на будівництво скасовується.
Так, тому те, що вам показують цей дозвіл в паперовому вигляді, не означає, що на момент, коли ви вкладаєте договір з забудовником, чи він не скасується. Ви самі можете перевірити через цей сайт, що цей дозвіл дійсний. А в принципі, всі сервіси працюють досить таки легко, коли ви заходите на сайт, робите пошук, вам вибивається віконечка певні, так, в які ви вводите дані, і відповідно сайт формує відомість. Це всі ці попередні ваші перевірки абсолютно не означають, скажімо, що ви зробили ідеальну роботу і на 100% себе убезпечили від недобросовісного забудовника. Це, ще раз підкреслюю, ті кроки, які дають вам вже підстави думати і планувати, мати вже відносини, скажімо так, із цим забудовником. А я би хотіла уточнити, пані Олю, от власне по цьому моніторингу, який ми вже пройшли, от 4 пункти, да, доки ще ми не поїхали в офіс до забудовника, є от певний план, де його знайти, як просуватися по цих пунктах, адже глядачі нас слухають, да, а хто би хотів би, наприклад, записати більш точну інформацію, де її знайти? У нас є в Фейсбуці дві сторінки. Це сторінка Міністерства юстиції і сторінка, так і називається, «Офіс протидії рейдерству». Ви можете знайти ту чи іншу сторіночку. І на цих сторінках ми публікуємо детальну покрокову інструкцію з усіма посиланнями на ці сайти, на які ви зможете одразу натиснути і потрапити саме на той ресурс, про який я зараз кажу. На сайті Міністерства юстиції, якщо ви, наприклад, не користуєтеся соціальною мережею Facebook, ви можете зайти на сайт Міністерства юстиції, там також у нас є розміщена ця інформація. Додатково я хотіла доповнити, що після того, як ви реалізуєте наші практичні поради і пройдете по покроковій інструкції, приймете рішення інвестувати кошти, все ж таки звертайтеся в тому числі до спеціалістів. У нас в Україні працює 6,5 тисяч нотаріусів і державних, і приватних. Яку інформацію нам можуть надати нотаріуси напередодні вкладання грошей? Вони можуть допомогти розібратися з цим питанням, так? Адже не всі громадяни можуть реалізувати самостійно ті поради, які ми надали. Нотаріус може вам допомогти скористатися цими сервісами, оскільки нотаріус підключений і має прямий доступ абсолютно до всіх державних реєстрів, які необхідні для посвідчення будь-яких правочинів, які стосуються нерухомості. Нотаріус може додатково також надати консультації, і також відповідні і фахові юристи можуть вас проконсультувати. Насправді, юридичні консультації, вони не коштують дорого, а так це доступні кошти для будь-якого громадянина, який має можливість інвестувати кошти в первинний ринок нерухомості. Тому це також треба пам'ятати. Це як у лікаря, зараз наразі під час карантину дуже актуальні такі життєві порівняння, так є якісь профілактичні заходи, які ви робите попередньо, а так, але нам завжди кажуть, що звертайтеся до лікаря. Ну, а більшість інвесторів, отих недобудови, от Войцеховського недобудови ви згадали, да? Банку Аркада недобудови, от останній скандал із банкрутством цього банку. А от, власне, що, вони ці всі інвестори не консультуватися із нотаріусами? Що там пішло не так? Ви розумієте, насправді у нас процвітає так званий правовий нігілізм, тобто громадяни не дуже люблять цікавитися своїми правами і перевіряти документи перш ніж розпочинати інвестування коштів. Тобто зазвичай наші люди приходять в офіс до забудовника, слухають важно, і довіряють, так? І довіряють. І після цього ставлять підписи на договори. Тобто я вам чітко можу сказати, що в нас немає жодного проблемного будівництва, наприклад, в столиці, де б в порядку були всі документи на момент, коли люди укладали з ними договори. Так, наприклад, якби у нас бувають випадки, коли продавалася одна і та сама квартира декілька разів, і ця квартира, наприклад, майнові права на цю квартиру були в іпотеці. Якби людина звернулася до нотаріуса, нотаріус би перевірив або самостійно сформувала витяг з реєстру, з державного реєстру державного реєстру речових прав на нерухоме майно, то громадянин сам би міг би переконатися, що дані квартири, наприклад, перебувають в іпотеці в банку. А далі, відповідно, вони, на них вже є права в інших осіб.
Так само і з земельними ділянками по будівництвам Войцеховського. Цих земельні ділянки не були виділені під будівництво. На них, наприклад, було накладено багато там якихось арештів, решт обтяжень з боку державних органів. Так? Але людина, укладаючи договір, про це просто не знала. Відповідно, і отримали ті результати, які ми отримали. І наразі зараз місцева влада, яка буде сформована після виборів, що відбудуться в неділю, а так надзвичайно важливо владі звертати на це увагу і займатися цими проблемними будівництвами, адже тільки в даному випадку органи місцевого самоврядування можуть допомогти отримати права на ці ділянки, так для того, щоб особи, які вклали кошти в це будівництво, могли якимось чином відстояти свої права і отримати все ж таки право власності на ті квадратні метри, в які вони інвестували. Пані Олю, тобто на перспективу, власне, що робити із цими проблемними недобудовами по Україні, загалом із інвесторами, які залишилися ні з чим, да, які вклали гроші в свою квартиру і досі роками вже не можуть дочекатися добудови. Ми бачимо, що ці сірі недобудови стоять і портять і, в принципі, загальну картину не лише в столиці, але в столиці дуже багато таких недобудованих об'єктів. На законодавчому рівні потрібно врегульовувати це питання? Чи, власне, тут питання стосунків відносин місцевої влади, зокрема, і забудовника? Де ми програємо, в чому? Як на перспективу боротися з такими неприємними історіями? Насправді, на законодавчому рівні врегулювати цю проблему нам не вдасться, оскільки була така ідея, так ми обговорювали таку ідею спільно, наприклад, зараз із кандидатами на посаду мера столиці, так і обговорювали, в тому числі з народними депутатами і з міністром. Якщо ми приймемо закон, який, скажімо так, спростить узаконювання цих незаконних недобудов, на жаль, таким законом зможуть скористатися дуже багато недобросовісних забудовників, які подальшому потім, щоб оформити належним чином документи, сплатити пайові внески, а я з цього розпочала наше з вами інтерв'ю, так що пайові внески – це надзвичайно важливо, адже це кошти міста, це кошти громади. І саме за ці кошти, перш за все, розвиваються громади, особливо, наприклад, ті, які знаходяться за межами столиці. А так, наприклад, пристоличні наші містечка, практично повністю місцевий бюджет наповнюється за рахунок цих пайових внесків. Так, це, ще раз кажу, дороги, і зупинки, і школи, і дитячі садочки. Не буде цих пайових внесків, не буде коштів, не буде за рахунок чого громадам розвиватися. Тому законодавчо, на жаль, не врегулюємо. Як наразі це відбувається зараз? Зважаючи на те, що порядку інвестування, видів таких порядків дуже багато, тобто різні законодавчі акти дають можливість інвестувати і залучити кошти, так як через цінні папери, так і через фонд фінансування будівництва. І в залежності від того, яким чином ці кошти залучалися до інвестицій, і потрібно розплутувати проблему. Тобто, по суті, працювати індивідуально з кожною будівлею. І ми знаємо про те, що насправді в Київраді цим займалися, так, є список проблемних забудов, але, на жаль, жодного практично такого будівництва не було доведено до кінця. Тобто, підсумовуючи, я можу сказати так, місцева влада має опікуватися і допомагати супроводжувати цю проблемну забудову аж до моменту здачі і індивідуально допомагати розбирати цю проблему від початку до кінця. У нас вже є такі будівлі в Києві, які люди добудували самостійно, створивши кооператив, так і залучивши свої кошти, і за сприянням місцевої влади довели до кінця. Тому саме так, іншого шляху, на жаль, немає. Тут я могла би зараз сказати якісь красиві політичні гасла, так, але наразі ми цього ніколи не робимо. Ми завжди кажемо насправді, так як ця проблематика і є. І людям основне не опускати руки і добиватися цієї. Пані Олю, тут має бути прописана якась єдина схема до врегулювання оцих ситуацій, пов'язаних з недобудовами, адже список великий. Чи до кожної має бути якийсь певний індивідуальний підхід? Індивідуальний підхід, я з цього розпочинала, так, і це пов'язано саме з тим, що кошти, ще раз кажу, залучалися абсолютно по-різному. Одні забудовники продавали майнові права на забудову, другі продавали цінні папери там у вигляді якихось деривативів, які мали потім обмінюватися на квадратні метри. А треті робили це, наприклад, через фонд фінансування будівництва. Тобто це
простими словами, різні юридичні конструкції, кожна із яких має розкручуватися індивідуально. Так, але в будь-якому випадку розпочинати потрібно завжди із земельної ділянки. Тобто до того часу, доки права на цю землю не будуть оформлені, розпочинати решту розмотування цього юридичного цупочка не вбачається за можливе. На перспективу, аби не допускати таких юридичних клубочків, як ви сказали, що держава, які заходи має ухвалити, прийняти, я не знаю, розробити які правила, щоб не допускалися такі моменти? Дуже жорстко контролювати документи на етапі початку будівництва і на етапі, коли розпочинається залучення коштів. Місцева влада це має робити? Місцева влада це має робити, але разом з тим і на законодавчому рівні також це має бути врегульовано. Є багато ініціатив зараз, є ініціативи, які ми обговорювали наразі нещодавно Міністерством юстиції з Оленою Шуляк, в тому числі вона одна із головних ініціаторів внесення в парламент законопроекту, який буде передбачати, що право на майбутню нерухомість має підлягати обов'язковій державній реєстрації в реєстрі. Відповідно, якщо така норма буде ухвалена, забудовник має перш ніж розпочинати продавати такі права, та так має сформувати в державному реєстрі певну системну папку, тобто певні документи, які підтверджують і права на землю, і дозвіл на будівництво. По суті, те, про що ми зараз з вами говорили, ці документи мають бути завантажені в систему, тільки після цього має укладатися договір і одразу реєструватися право. Тобто жорсткий контроль з боку держави дасть можливість це питання врегулювати. Ну, а на найближчий період часу все ж таки поради до самих інвесторів, пересічних українців, які хочуть вкласти гроші в первинну нерухомість, пройти 4 кроки, про які ви наголосили, да, і 5-й вже безпосередньо в офісі забудовника перевірити його документи, а найкраще звернутися до нотаріусів, які можуть надати повністю грамотну професійну консультацію тому чи іншому інвестору, який хоче інвестувати гроші в ту чи іншу забудову. Дякую вам за поради, дякую за цікаву інформацію. Ольга Оніщук, заступник міністра юстиції України з питань державної реєстрації, була гостею нашого ефірного включення. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.